правильно, що не стався калекам, ми зустріли, як один не має руки, не має ноги, але все одно живе. Я благодарен за все, що Бог мені дав. Я благодарен, що у мене навіть може бути життя сьогодні, на цей день. І Бог дав нам таку любов Всевишнього до Сина Своєго за нас. Пролив свою кров за нас, щоб наші гріхи простити. А ми не достойні такої слави і такої любви. Ми достойні горіти, а Бог дав нам любви такої, щоб простив нам наші гріхи і дав нам, ну, через Нього ми зроблені святі, а без Нього ми грязні. А через Нього Він зробив нас святі, ми недостойні були Його любові, Його теплоту. І говорить, простите, я по-англійськи прочитаю. We love because He first loved us. If anyone says they love God, yet he hates his brother, he is a liar. For anyone who does not love his brother, whom he has seen, cannot love God, whom he has not seen. And He has given us the command, whoever loves God must also see Him. Говорить, що ми любимо, бо Він перший нас возлюбив. Якщо ми говоримо, що ми любимо, но не любимо брата своєго ближнього, і ненавидимо його, ми не можемо любити Бога, кого ми не видимо. А Він говорить, що Він дав нам завет, що дав нам завет, що якщо хтось любить Бога, должен любити брата своєго, должен любити всіх. Не тільки брата, а це значить всіх в мірі. Ми должны проявляти таку любов до всіх. Ні одному і ні двоєму, не отвергатися одного, бо мені не нравиться. Надо всім любов проявляти. Хто є, пусть вони тебе будуть унижати, пусть будуть плювати на тебе. Пусть будуть унижати і пусть будуть тебе істребляти. Но ти должен їх любити. Любові Всевышнего, що Бог дав за нас. Ми не достойні були такої любові, так ми должны проявляти другим таку любов. Я прошу, щоб з любов'ю могли нужди принести к Нему. І якщо нужди є, давай скажемо, щоб ми з любов'ю несли. Не з такою, щоб ми просто приймаємо, ніякої іскренності нема, просто помолимося за нужди, а щоб молились як за нашу нужду, щоб як за свою, як якщо у нас якась боль і у кого-то другая, щоб молились за його боль, як наша боль, щоб молились за його, як він є ми, щоб ми проявляли таку любов Божою, Всевишньою. Ну давайте, якщо нужда є, поклонимося і прославимо.